послухаємо. От завжди хочу сказати лідера партії «Голос» Сергія Рахманіна. Насправді лідером є Славко Вакарчук, але все-таки Рахманін, мабуть, політичний лідер, один з цієї політичної сили. Ось що говорить Рахманін, досвідчений політичний журналіст, ну і зараз уже політик, про те, чого ми маємо очікувати від зустрічі у нормандському форматі. Отже, жодних компромісів щодо унітарної держави і ніякої федералізації. Жодних компромісів щодо європейського та євроатлантичного курсу. Жодних політичних дій, зокрема виборів, на тимчасово окупованих територіях Донбасу до виконання умов безпеки до окупації. Зокрема, виведення російських військ, роззброєння незаконно озброєних формувань, встановлення контролю над державним кордоном. Жодних компромісів щодо деокупації та повернення Криму в Україну. Жодного припинення міжнародних судових процесів проти Росії. Насправді це спільна заява одразу трьох партій, які об'єдналися от в цьому пориві сказати Зеленському про те, що не можна, про що не можна домовлятися в нормандському форматі. «Голос», «Батьківщина» та «Європейська солідарність». Що цікаво, от для мене, що «Батьківщина» з «Європейською солідарністю» разом ідуть. І це таке, мені здається, перше серйозне об'єднання у Верховній Раді, яке не містить у собі Зе-команди. Микола Савєлєв, як ви гадаєте, повпливає така позиція одразу трьох політичних сил на те, що буде відбуватися у Парижі в понеділок? Абсолютно. Я вважаю, абсолютно так чи абсолютно ні? Ні, абсолютно ні. Я вважаю, ця заява правильна, але вона абсолютно ні на що не вплине. Ви бачили це звернення з бігової доріжки і, знаєте, от перше відчуття, що охота пійматися з голову, сказати «Боже, Боже», що, в принципі, зробила пані Фаріон, я побачив. Відчуття сорому неймовірне. Ти дивишся на людину, мені так, коли був Янукович президентом, і він кудись їхав, я думаю, господи, щось не скажи, щоб знову над нами не сміялися. Не? Тепер від Майнуковича до Порошенка десятки претензій, там і його оточення, і рішення внутрішній політиці, по зовнішній політиці нічого не можу сказати, і якісь певні кроки, які можна було робити по-іншому. Але я перепрошую, коли Порошенко кудись їхав, мені не було соромно, я знав, що він не відступить. Коли потім Макрон, розявляюсь, там Порошенко кричав на Путіна, і я вірю в це. Я не уявляю, що там Зеленський буде кричати на Путіна. Я цілком допускаю, що він на повному серйозі, що може, щоб бути ближче до народу, прийняти таке звернення, там, сидячи на унітазі. Так? Ну, ми ж близькі до народу. Якщо вже доводити ситуацію до абсурду і казати, що в результаті нормандського формату нам повернули унітази з катерів. Це вже хорошо, скаже Зеленський. Так, це хорошо, це, звичайно, можна ж їздити і заради того в Париж, щоб нам повернули унітази з катерів. Якщо нам повернуть полонених, ціна цього питання яка? Якщо ти хочеш за цих полонених покласти Україну, то я перепрошую, на такі умови не йшов ніхто і ніколи. Якщо козакам казали, ми тобі повернемо 100 чоловік, а ти зато зруйнуй свою Запорізьку Січ. Хтось би на таке пішов? Ніколи в житті. Вони самі їхали в Крим, визволяли своїх бранців. Так чи ні? Так. Розумієте? Якщо в інших ситуаціях, тут все розходиться в ціні питання. Якщо ти йдеш на все те, що каже тобі Путін, і ти називаєш це перемогою, то це не перемога, це зрада, це капітуляція. І ти так стоїш собі на біговій доріжці, я такий втомлений, може ти втомлений, тому що ти бігав на біговій доріжці. Не треба бігати, треба просто займатися тим, чим ти вмієш. А оскільки ти нічим не вмієш займатися, то тобі краще нічим не займайся. Віддай людям, і хай ті вміють тим займатися. Ви подивіться на Пристайка, мені його буває шкода. Можливо, це й непогана людина. А він попав в ситуацію, де він зобов'язаний десь вирвався з-під опіки Зеленського і вже щось не то сказав, що Росія – тероризм, що там боротьба з тероризмом повинна бути, що тероризм і Росія – це на одному щаблі. Це правда. Але ви з уст Зеленського це ніколи не почуєте. А чому? Там підірвались на пері, ну так сталося та сторона, віджали 100 метрів нашої території в Станиці Луганській, ну то 100 метрів, то ж не 200 метрів, правильно? Я от позвоню Володі, він там буде. Позвонили якийсь пропагандист з Росії, він взяв трубочку, ну розумієте, це жалюгідно, взяв трубочку, його показують в ефірі, і він щось таке блеє, жалюгідне. Ти що, ти на підтанцьовках працюєш в Путіна? Ну тоді визнай. Він каже, от ви згадайте його знамениту фразу, якщо мені скажуть іти воювати на Донбасі, я не піду. І хлопців туди не пошлю. Ну, суть така. Скажіть хтось йому, що війна йде шостий рік, не ми кудись прийшли, а до нас прийшли. Прийшли в твою хату. Прийшли в твою хату, вибили двері, забрали одну кімнату, вбили твого брата. Потім набігли сусіди і сказали, а ну хлопці, розійдіться на 100 метрів. Ти розійшовся на 100 метрів після того, як попалили твою хату, побивали твоїх рідних. І ти вважаєш, що конфлікту вже нема?
що конфлікт вичерпано. Та ні, конфлікт не вичерпано. Тобто для мене, для Руслана, для Марусі перемога – це одне, а для Зеленського – це зовсім інше. Головне – перестати стріляти. Я сьогодні в Фейсбуку почитав. Прихильники Зеленського, для вас є дуже хороша ідея. Приходьте всі в окопи, нічого не будете робити. Головне – перестати стріляти і не відповідати пострілом на постріл. Ніхто ж на військомати не йде, правильно? Я не бачу прихильників Зеленського, які б стояли в чаджу на військомати з бажанням закінчити війну. Вони навпаки чекають, а що там десь? От ми зараз були в шпиталі, буквально два дні тому назад. Там є і хлопці, які голосували за Зеленського, і хлопці, які голосували за Порошенка. Але всі як один, тобто без виключення, один чоловік. Всі кажуть так, там хтось каже, може війну би якось припиняти, але всі як один проти відведення військ. Тому що всі розуміють, що таке зима, всі розуміють, що таке зимові позиції будувати, всі розуміють, що можна від запалення легенів скорше померти, ніж від кулі. А він цього не розуміє. Він далекий від цього. Це, перепрошую, не його країна. Його країна вигадана. Його країна та країна, за яку правильно Володя сказав, і проголосували люди. Вони проголосували за чарівника на голубому вертольоті, який мав дати знижені тарифи. Знизились тарифи? Ні. А зараз він спробує. Він спробує купити в Росії дешевий газ. За ті бури. Він спробує Росії злити ті судові процеси, які ми повигравали. Це ж запросто. Підписав і нема процесів. І тому залежить в основному від громади, незалежно хто в якій партії. Якщо ви відчуєте, що вашу державу продають, а я вже знаю, що щось погане він звідтам привезе. Недобре. Щось, можливо, йому за це віддадуть полонених. Він ховається за наших полонених. Розумієте? Як він сховався за полонених, ви дивіться, кораблі ж з Керчі вернули. Вернули кораблі? Що ми за це віддали? Що ми за катера віддали? Нічого. І так само мали вернути керченських моряків. А їх взяли і поміняли. А ви чули, що СБУ оголосило вельмишановного Цемаха оголосило в розшук? Як? Ви самі його віддали, Росія. Тепер ви його оголосили в розшук? Ви в які ігри бавитеся? З ким? Та дурних не так багато, як ви думаєте. Є, звичайно. Але їх не 73%.